Перед кожним виступом танцюристи тренуються та розминаються, проводять генеральну репетицію концерту. 13-річний вихованець Хмельницького подолянчика Артем Шведа займається танцями 8 років. Каже, хвилюється перед кожним концертом. Вихід на сцену для мене трохи страшно, бо не знаєш, який глядач перед тобою, чи він буде уважно дивитися концерт, чи ні. Трохи страшно. Я буду виконувати танці «Полька-завертуха», «Подолянчики» і «Українська веселка». Концертне дійство «Вінок Кобзареві» започаткували для вшанування творчості Тараса Шевченка, розповідає художній керівник «Подолянчика» Іван Гуреєв. Цьогорічний ювілейний концерт вирішили відсвяткувати разом з вінницьким «Барвінком». Святкування дня народження Тараса Шевченка саме в нас, в колективі, це вже стало традицією, і ми щорічно відмічаємо день народження Тараса Шевченка з читаннями віршів його, з піснями Тараса Шевченка, ну і, звичайно, з танцями. 45 років тому керівник Вінницького «Барвінку» Петро Бойко став випускником Хмельницького «Подолянчика». Розповідає, його вихованці вивчають не тільки хореографію. Ми, крім хореографії, навчаємо наших дітей і співати українські пісні, грати народну музику, і сучасну, в тому числі, на народних інструментах. Дівчата наші і різними видами декоративно-ужиткового мистецтва займаються. Останній наш колектив, який ми створили, це оркестр ударних інструментів. Вдруге завітала до Хмельницького Аліна Дишкант. Дівчина цьогорічна випускниця Вінницького «Барвінку». Аліна каже, задіяна у всій програмі концерту. Це і гопаки, і весела Серафима, і Карпати. Також я є диригентом у барабанах. Також ми будемо виконувати багато пісень, де я також буду приймати участь. В «Барвінку» мені подобається все, вся атмосфера, всі наші заняття, репетиції. Навіть те, що ми, можна сказати, 24/7 у «Барвінку». Це моя друга домівка. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини «Поділля Центр».